Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк. Людина незвичайної долі і незвичайного таланту, що здобула світову славу. Він прожив усього 47 років, з яких 24 в кріпацтві, 10 у засланні і лише 13 відносно вільним. Ім'я Тараса Шевченка стало символом нашого народу. До слова запрошується заступник міського голови Катерина Литвиненко і начальник управління освіти і науки Юрій Петрик. Сьогодні вся Україна відзначає 206-ту річницю від дня народження не просто геніального поета чи то художника Тараса Григоровича Шевченка. Він став пророком, гордістю нації, найвідомішим борцем за свободу українського народу. Шевченко став символом боротьби під час Революції Гідності та по-справжньому модним серед молоді. Біла церква не є виняток, адже в Білій церкві Шевченко був декілька разів проїздом, та в своїх згадках він залишив досить багато згадок про наше місто. І в його честь ми назвали вулицю, площу, парк культури та відпочинку. І сьогодні ми вшановуємо його пам'ять. І ми маємо сьогодні прекрасну можливість вручити премію, про яку розкаже Юрій Федорович. Сьогодні не просто вшанування пам'яті великого земляка, великого кобзаря. Сьогодні єднання української нації навколо людини, яка все життя боролася за її незалежність, за створення народу, який би міг об'єднатися для того, щоб скинути пута. На жаль, у нас історична пам'ять не дуже велика, і ми не пам'ятаємо ні подій Коліївщини, ні інших визвольних змагань, і весь час на нас хтось посягає. Але ми, освітяни, намагаємося виховувати дітей таким чином, щоб саме ці символи були для них святими. Основне гасло для нас – і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Адже сьогодні, мабуть, своє потребує більшої уваги, більшого захисту, ніж чуже. Тому саме сьогодні, саме на цьому місці, так як було прийнято сесією міської ради, ми хочемо вручити премію кращим учням і вчителям нашого міста, які стали переможцями обласних та всеукраїнських конкурсів літературомовних, започаткованих в честь пам'яті сторіччя нашого ще одного земляка Віктора Олександровича Міняйла. Друзі, нехай слово Кобзаря живе в віках. Слава вам і слава Україні! Ця відзнака запроваджена з метою виявлення та підтримки обдарованої учнівської молоді у галузі української мови і літератури, котрі навчаються в закладах загальної середньої освіти міста Біла Церква. Окрім дипломів лауреатів, учні-переможці та їхні вчителі отримують грошову винагороду в розмірі 3 тисячі і 2 тисячі гривень відповідно. До нагородження Білоцерківською міською премією імені Віктора Міняйла запрошується Микола Кугенко, учень 11 класу Білоцерківського навчально-виховного об'єднання ліцей МАН, переможець у секції «Українська мова». Ульянцева Юлія, учениця 11 класу Білоцерківської загальноосвітньої школи номер 6, переможець у секції «Українська література». Критюк Катерина, учениця 10 класу Білоцерківської загальноосвітньої школи номер 6, переможець у секції «Літературна творчість». Володимир Терехов, учитель української мови і літератури Білоцерківського навчально-виховного об'єднання ліцей МАН.
Ольга Братаненко, учитель української мови і літератури Білоцерківської загальноосвітньої школи номер 6. Ганна Качка, учитель української мови і літератури Білоцерківської загальноосвітньої школи номер 6. Радуйся, нива не политая. Радуйся, земля неповитая, квітчастим злаком розпустись, рожевим крином процвіти. І процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє, луги зелені, береги. І честь Карнілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє золотим, дороготканним, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темні, незрячі, дива Господньої побачать і спочинуть утомлені, невольничі руки, і коліна відпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, все Бог судить, визволяє довготерпеливих вас убогих і воздає злодіям за злая. То йді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, промайнуть. Німим отверзуться уста, проллється слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, стілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера, і не верховії, а вольнії, широкії, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села. До привітального слова запрошується голова Білоцерківського міськрайонного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Костянтин Климчук. Дякую всім, хто прийшов сюди в цей, можливо, не сонячний, але менше з тим визначний день. Це свято для українців. День народження того чоловіка, який, вийшовши з самої грязі, з багна, став світочем, став Прометеєм для українського народу. Єднання – це головна теза творчості Тараса Григоровича Шевченка. Дякую, що Юрій Федорович це згадав і це робить, впроваджує в життя. І це ми маємо кожен осягнути, що єднання. Але єднання навколо чого? Навколо чого ми хочемо єднатися? Навколо долара? Гривні? Можливо. Але якби хтось на Майдані крикнув «Слава доляру!», то ніхто б не пішов би вмирати. Можливо, десь 2-3% для кого гроші понад усе. Але коли крикнули «Слава Україні!» в найчорніші ночі лютого 2014 року, тоді народ встав і з благенькими щитами пішов під кулі снайперів. Пішов під кулі російських агресорів. Зараз Україна знову стала на краю. Треба собі в цьому признатися. В політичних рішеннях українці наступають на одні й ті ж самі граблі, вибираючи будь-кого, але не тих, хто каже, що Україна понад усе, що слава Україні. Я нещодавно повернувся з фронту, буквально вчора вранці, і ви знаєте, тяжко від того, що це розуміють у військах, що Україна стала на краю. Радісно від того, що вони не збираються складати зброю.
В них, а також у нас, у націоналістів, у волонтерів, у тих, хто допомагає, будує державу, назад шляху немає. Це буде спротив партизанський, військовий, оружний, але буде спротив. Єднаємося. Я ще раз закликаю до єдності. Я закликаю до того, що Україна має бути не тільки на словах, але в дії. І це треба робити щогодини, щодоби, щомісяця. Інакше прийдуть зарізяки із-за східно-північного кордону, і тоді тут буде пустеля. А треба, щоб тут був центр Європи. Європа зараз теж стала на краю. І коли там буде гірше під напливом біженців, де Росія теж приклала свою волохату лапу, то ми маємо шанс стати справді регіональним, а то й європейським лідером. Тому що в нас є воля. Воля бути українцем. І ми її не маємо собі згасити. Слава Україні! До слова запрошується благочинний Білоцерківського району Православної церкви України, настоятель парафії Покрова Божої Матері, священник Микола Гопайнич. Сьогоднішній день є визначним днем в історії України. Тому що Бог, як колись у Старому Завіті, послав ізраїльському народові великого пророка і проводаря Мойсея, який допоміг вийти із рабського єгипетського полону, так і нашому багатостраждальному українському народові Бог послав теж великого пророка і провідника Тараса Григоровича Шевченка. Дуже прикро, що ми, українці, критикуємо цю людину, не всі шануємо, намагаємося знайти в його особистості, у його величі і геніальності якісь темні сторінки. Бо надаремно кажуть люди, що ситий голодного не розуміє. Якщо нам сьогодні погано живеться, якщо ми це стверджуємо, ми навіть собі не можемо уявити, в якому світі народився і жив і Тарас Шевченко, і ті українці, які народилися в ті часи, коли жив він. Синонімом слова «невільник» і «кріпак» є «раб». Ми можемо собі уявити, що ми з вами є рабами. Нам навіть важко усвідомити, що означає слово «раб», який не має ні прав, його ніхто не буде ніколи захищати, суспільству байдуже, помре ця людина, чи що з нею буде далі. І він народився там, в такому світі, в такому становищі. І все, що він писав, все, про що він думав, і як чули ми сьогодні, тільки 13 років і 47 років його прожитого життя він мав можливість творити. Все, що він писав, це був крик на багато століть в майбутнє наперед. І ми з вами, коли хочемо бути вільним і незалежним народом, ми повинні не просто слухати і прислухатися тих слів, які лунають із кобзаря Тараса Шевченка, а реалізовувати їх у своєму житті. Дякуємо Богові за те, що Бог послав нам цього велетня, генія, кобзаря, поета, письменника, великого українця. Тому що у світі, коли де б ти не був, який, в якому куточку землі, коли ти почуєш прізвище Шевченко, це зразу асоціюється, що це є українець. Наскільки величним є наш земляк. Слава Богові і подяка Богові за те, що Бог посилає таких пророків нашій українській землі. Нехай у славі все майбутнє живе геній українського народу. Дякую вам. Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. Одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь
вдячні вам, що прийшли в цей день до погруддя великого Тараса. Просимо покласти квіти в знак нашої шани великому Кобзареві.